Зима прийшла несподівано для водіїв, пішоходів та комунальників. Чи не в усіх районах Закарпаття негода буквально паралізувала рух. В обласному центрі після суцільної каші на ранок містян чекала ковзанка. І це при тому, що синоптики про інтенсивні снігопади попереджали. Вчора поганий стан, по Швабській проїхати нереально було. Сьогодні вже нормально, кажу. Центральні дороги сьогодні очищені. Зранку важко рухатися і вечором, коли закінчується робочий час. Комунальники почали виправдовуватися, що працюють на повну силу. Всього в місті виїжджало 12 одиниць техніки. Розчищають вулиці, посипають дороги протиожеледною сумішю. Ужгородська міська рада публікує у мережах, як прибирають вулиці. Проте основна складність, кажуть, олені на дорогах. Водії нехтують правилами дорожнього руху. Неправильно припарковані автомобілі, скаржаться, не менша проблема, ніж сильні снігопади. Якщо стоїть припаркований автомобіль на пішохідній зоні, який трактор або яка снігоприбиральна техніка може щось зробити? Ми вибираємо момент, коли мінімальна частина загружена, і так вивозимо. Насправді важко йти і по тротуару, тут слизько. І аби не впасти, потрібно йти дуже обережно і повільно. Я в такому взутті на лижах була. І зараз повернулася. Так, щоб ви собі уявляли, за кордоном такого уявити собі неможливо. На набережній важко. І от як переходити з бордюра на дорогу. Там нереально. Навіть Корятовича, площу, де зупинка автобусів, її нормально не почистили. І маршрутчики не можуть припаркувати автобус, щоб люди вийшли і зайшли за тих кучугурів. Це ж ноги там можна поламати. В селах Мукачівського району снігу намело до метра заввишки. На дороги виходила працювати важка техніка. Потрібно тепер великої тяжкої техніки. Техніки тяжкої замало. Є в нас з підприємцями договори заключені, які прибирають сніг. Стараємося справлятися. Добре би було, звісно, щоб була якась потужніша техніка, щоб ви бачили, що Т-150 з ланцями і вже вище метра снігу нагребли. Ми проїхалися гірськими селами Брестів, Бабичі, Пузняківці. Проїзд на цих ділянках повністю забезпечено. Снігоочисною технікою проводиться максимальна розчистка шляхів, наскільки це можливо, але кажуть, проблема в тому, що сніг залишається обабіч дороги. Місця, куди б його можливо було скинути, нема. Дорога є, але вона завузька. Скільки може така техніка, як Т-150, зсунути? Я так бачу, що після вчорашнього часу десь на 50 сантиметрів це здвинули, тому що працювала техніка МТЗ-102, коли поки був не важкий сніг, не мокрий, сухий, то вона справлялася. Зараз, бачите, повні умови змінилися, температура йде до плюсової, і сніг став рихлий, важкий, тяжко працювати. Гірські села, знаєте, тут випадає снігу більше, як випадає у незвинних селах. Так що треба більше і працювати тут, як у незвинних селах. Прийшов трактор і розчищаємо дорогу, розчистили автобусні установки. Ну, ідеально не буває, але стараємося, щоб було добре. Ми кілька можемо, допомагаємо, рішаємо, щоб довезли хліб, щоб люди на автобуси. Ну, десь треба мало і потерпіти день-два. Працює снігоочисна техніка і у Бабичах. Її появі у селі посприяло керівництво Мукачівської РДА, каже голова села. Сніг тут вище коліна. Якраз на під'їзді до Бабич працює велика техніка Т-150. В нього на кожному кольці по великому ланцові. Сніг великий, почти метр. Стараємося робити. Чимало труднощів з'явилося і в селі Пузняківці. Снігових заметів, таких як зараз, вже декілька років у населеному пункті не бачили. Дуже сильні снігові опади, майже 70 сантиметрів снігу за одну ніч намело. І, звичайно, це сніговий колапс. Своєю технікою сільською справлятися не можемо, тому чекали допомоги з району. У Сваляві негода змусила комунальні та дорожні служби працювати в цілодобовому режимі. В першу чергу прибирають вулиці, де їздить громадський транспорт, а також тротуарні доріжки задля безпечного пересування пішоходів. Намного краще, і техніка краща, і сміття вивозять, і це все. Все нормально. Порівняно з Києвом?
Кругом тут нормально. Ноги є, якщо ще з головою ходити, то можна пройти. Сніговий колапс скував і Виноградівщину. В райцентрі на зачистку доріг і вулиць задіяли десятки снігоприбиральної техніки. І лише по обіді дорожникам вдалося розчистити основні вулиці. Але і тут та ж ситуація, що в Ужгороді проблему в роботі створюють самі водії, котрі не вміють чи не хочуть правильно паркувати свого залізного коня. Ситуація на тротуарах залишає бажати кращого. Людям практично неможливо дістатися місця роботи, бо майже вся частина пішохідних тротуарів не розчищена від снігових заметів. У міській раді не витримали та в зв'язку з погодними умовами оголосили карантин у школах, тож діти на канікулах ще тиждень. На Іршавщині комунальники, здається, взагалі забули, що сніг потрібно розчищати. Водіям їхати засніженою дорогою – одне розчарування та незручності. Добре воно з одної сторони, що стільки снігу має. Ну, якби то наші служби робили, то було б взагалі супер. А так, їдеш і думаєш, чи доїдеш до того села, чи там вже кочугури не будуть на дорозі стояти. Через налипання мокрого снігу додається роботи й енергетика. В понеділок без електроенергії залишилося 24 населені пункти. Ближче до вечора аварії вдалося ліквідувати. В обленерго кажуть, бригади є в кожному районі. Вони завжди в готовності виїжджати на місця в разі знеструмлення. У нас є відповідно снігоходи, з допомогою яких в горах наші працівники, монтери добираються до місць обривів, падіння дерев на електролінії. Стараємося завжди оперативно, день в день підключати споживачів. В обласній адміністрації підтвердили, що за весь час негоди шляхи прибирали. Проїзд на всіх чотирьох перевалах забезпечений. Найбільш завантаженими залишаються шляхи Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин. Там, де зроблений ремонт протягом останніх 2 років, от починаючи з Рахівського району, частина Тячівського, Хуського, дійшли до Іршавського, це все збереглося. І там, відповідно, і розчищати сніг набагато легше. Інша частина, особливо от, Іршавський район, Хуський район, от вже на межі Іршавського, то ну в жахливому стані. А в разі, якщо дорога не прибрана, в облавтодорі радять звертатися до них чи до органів місцевого самоврядування. Є диспетчерська служба, в нас є круглодобова, яка чергує, несе чергування, є телефони, вони є у нас на сайті, так що можна в будь-який час дзвонити, повідомляти. За прогнозами синоптиків, з понеділка істотних опадів не очікується, вночі можливий слабкий сніг. Але схоже, справжня проблема від снігопадів тільки прийде, коли ці всі сніги почнуть танути.